7 на заході хмарно, дощ 2-6 тепла. Південь України переважно ясно, 7-10 з плюсом. В Криму до 11 тепла. У Києві та області завтра буде хмарно з проясненням, можливий дощ. Температура повітря протягом доби від 3 до 7 градусів тепла. Тим часом в Іль-де-Франці завтра обіцяють плюс 16, а зараз плюс 12. А в Києві зараз плюс 8. Радіо Перець ФМ. Гумор та хіти завжди. Запоріжжя 101.3. Луганськ 90.8. Радіо Перець ФМ. Гумор та хіти на спільному радіо. Реклама на спільному радіо. Квіти, парфуми, косметика. Досить банальних подарунків. Сертифікат до спеццентру «Додо». Те, що вона насправді хоче. «Додо» – Ватутіна, 13. Чтобы встретиться с друзьями, мне не нужен пафос и гламур. Вот почему мы проводим праздники именно в кафе «Генштаб». Заведение без мажорства, но с большой душой. Кафе-музей «Генштаб».